Це не кадри із популярного серіалу «Кухня», а практичне заняття майбутніх кухарів. Роман обережно звільняє від шару солі вже готову страву – запечену рибу. Зізнається, для нього кулінарія – це сімейна традиція, тож професію обрав без сумнівів. Пішов батьковими стопами. Це інновація в способі приготування риби. Тобто, замість того, щоб запікати просто рибу, ми запікаємо її в великому кількості солі. Збивається з білком яйця, виходить така маса, як мокрий сніг. Це все обліплюється, риба цим обліплюється і запікається при температурі 200 градусів протягом 30-40 хвилин. Робота на кухні-лабораторії кипить. Саме тут майбутні кулінари відточують свою майстерність. Олександр демонструє нам свою страву. Думаєте, десерт? Виявляється, ні. Вона виглядає як кістечко. Це якби два види муса. Перший мус у нас йде зі шпинату, а другий йде з гарбуза. От якби брали простий желатин, то воно би вже при кімнатній температурі просто би розплавилося і розповзлось по тарілці. А так, за допомогою агару, воно зберігає свою форму при високих температурах. Десятки книг із теорією, сотні годин кропіткої роботи біля розпеченої плити, кілограми нарізаних овочів та фруктів, а ще натхнення та здорові амбіції. Ось що точно знадобиться майбутнім шеф-кухарям. Відкрити свій ресторан, навіть декілька ресторанів, навіть в декількох країнах. З дитинства я мамі допомагав на кухні, часто готував. І після 9 класу вона мене запитала, а куди ти хочеш піти? Можу піти на кухаря, чому б ні. Ми вивчаємо теорію спочатку, а пізніше ми вже готуємо страви. Нам дається страви, ми маємо їх і прикрасити гарно, і подати гарно, і розказати ще й про них. Любити свою справу та тих, для кого готуєш – ось секрет успіху справжніх кухарів. Бути вправними на кухні студентів вчить Олена Бойчук. Розповідає, багато років пропрацювала шеф-кухарем в різних ресторанах Хмельницького. Тепер передає свої знання молодому поколінню. Треба мати індивідуальний підхід до кожного студента, знайти з ними спільну мову, і видно, що ці діти вже приходять, вони вже знають, чого вони прагнуть, і вже з ними вже ми працюємо спочатку на теорії, потім з ними працюють майстри наші на практиці, а далі в кухні-лабораторії, тут вони вже показують своє мистецтво. Тож ми вітаємо усіх, хто обрав кулінарію справою свого життя. Смачних вам страв, оригінальних рецептів та вдячних клієнтів. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.